Привіт, друзі, Елвін. Сьогодні в нас на відеоогляді порівняння трициклів невеликого розміру. Часто люди просять, порівняйте трицикли розміром приблизно 158-162 см. Ми підібрали для вас три основні трицикли. Вони між собою досить схожі. Невелика різниця є. Це Elvin Retro в білому кольорі, Elvin Joy оранжевий і Elvin Glide в блакитному кольорі. Всі трицикли обладнані акумуляторними батареями на 60 вольт 20 ампер. Elvin Joy має невелику перевагу, він може бути обладнаний акумуляторною батареєю на 32 ампери. Це дозволяє збільшити дальність ходу з 45 до 65 кілометрів. Також можна, звісно, встановлювати і літій-іонні акумуляторні батареї. Завдяки цьому можна збільшити навантаження або збільшити дальність ходу ще більш суттєво, бо можна, наприклад, поставити 40 ампер літій, але там ціна трицикла буде досить великою. Давайте все по порядку, які між ними відмінності і які між ними одинакові характеристики. Почнемо з Elvin Retro T. Elvin Retro T в білому кольорі, він може бути оснащений двигунами на 800, 1000, 1200 Вт. В основному ми їх привозимо 1000 ватні. Чому не беремо 1200 ватні? Тому що в нього стоїть трошки збільшений редуктор. Завдяки цьому максимальне навантаження також складає в нього 200 кг і не потрібно переплачувати додаткові $100 за більш потужний двигун. Так як у всіх трициклах іде і так обмеження швидкості, тобто додаткова потужність вам не додасть в швидкості в електротрициклах. Майже у всіх. Бо є EBL21, там, звісно, збільшується швидкість, або там, наприклад, автомобілі. Elvin Retro T 1000 ватний, акумуляторні батареї максимально, якщо тягові гелеві, це тільки 60 вольт 20 ампер. Трицикл іде з найбільшим кліренсом у своєму класі, тут 18,5 см, тобто він найбільше підійде для тих, в кого дуже-дуже погана дорога, по кліренсу він підійде. Але він іде, наприклад, вущий, ніж Elvin Joy. В Elvin Joy ширина складає не 68 см, як в Elvin Retro T, а 77 см. Завдяки цьому, що збільшена ширина на 14%, ви отримуєте більшу стійкість на поганій дорозі. Кліренс трошки, відповідно, менший, ніж в Retro T, але стійкість, тобто вас буде менше хитати на поганій дорозі. Також на більшій швидкості ви можете входити в поворот. Третій трицикл Elvin Glide – це більш удосконалена версія Elvin Joy. В Elvin Glide встановили додаткові опції. На задніх колесах стоять легкосплавні диски, як в Elvin Retro T. Також встановили отакий багажник спереду, що сюди можна вставити якусь пляшку, щоб зразу їхати і можна пити. Крім того, алюмінієвий цей багажник – це завжди плюс в порівнянні з металічним багажником. Також є NFC-модуль, завдяки якому ви зможете підійти. Отака от карточка, ви просто доторкаєтеся і скутер вмикається. Білі світло-коричневі сидіння, це багато хто запитував, це для декого це є плюсом також. І трохи вища спинка для пасажира чи спинка для водія. Це також має значення, чим вища підтримка, тим комфортніше людині сидіти. Як ви бачите, в Glide найвища спинка, потім іде Joy, потім іде Retro T. Retro T має теж свою одну перевагу, якої немає в Glide і немає в Joy. Це спереду
він повністю закритий. Дехто з жінок, які їздять, можна сказати, круглорічно, кажуть, що якщо їхати в дуже холодну погоду на більшій швидкості, відповідно, вітер не дує на коліна. Це також є перевага така в ретро-Т. Ну і алюмінієві колеса ззаду також, і легкосплавні диски, і гідравлічні спереду гальма. Проте на ретро-Т не можна встановити акумуляторні батареї на 32 ампери. Також в ретро-Т, яка невеличкий є недолік, це в нього тільки одне багажне відділення. А в Джоя і в Глайда їх по 3. Спереду, посередині великий багажник і ззаду, який зачиняється на ключ. В ретро-Т багажник тільки один ззаду. В Elvin Glide теж ззаду, посередині і спереду. І є ще додатково ось така ніша. На Elvin Joy і Elvin Glide ми в основному привозимо двигуни на 1000 і 1200 Вт. В залежності від того, яке максимальне навантаження вам потрібно, ви обираєте самі двигун там чи 1000, чи 1200 Вт. Проте ми радимо всім, щоб довше їздити і якісніше їздити, обирати двигун 1200 Вт. Чому? Тому що якщо ви берете двигун 1200 Вт, максимальне навантаження складає до 200 кг. Раз, ви можете підвести свого друга, знайому і так далі. Тобто і ваш електромотоцикл не буде перевантажуватись. Якщо ви берете двигун 1200 Вт, це відповідно на заводі ставлять і товщу раму. Товщина рами буде грубшою. По оптиці. Найкращу оптику має Elvin ретро-Т. Тут іде велика фара, великий діод, дуже якісно світить. В Elvin Joy і Elvin Glide оптика приблизно ідентична, лінза і ходові вогні світяться, повороти включаються всюди ідентично. Тепер по гальмівній системі. Elvin Glide і Elvin Joy мають повністю барабанні гальма, як спереду, так і ззаду. Elvin ретро-Т має спереду гідравлічні дискові гальма, ззаду барабанні. Це не є якась там дуже перевага, просто от така система рахується трохи дорожчою. Зпереду у всіх стоять гідравлічні вилки, ззаду пружинно-гідравлічні амортизатори. Завдяки цьому ваша їзда на електротрициклах Elvin буде завжди комфортною. Звісно, як на мій погляд, найкомфортнішою вона буде в Elvin Joy і Elvin Glide. Вони приблизно одинакові за своїми ходовими якостями. Друзі, дякую, що подивилися відео до кінця. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elvin.com.ua. Дякую і до побачення.